Ну і долучаємо до нашого ефіру Ірину Рибницьку, представницю Міжнародного благодійного фонду імені Рабі Нахмана. Пані Ірино, вітаю вас. Здається, зараз юдеї в ці дні вітають з Новим роком фразою «Шанатова». Що вона означає? Шанатова, щасливого Нового року. Так. Отже, це перший Новий рік, який відбувається в умовах повномасштабного вторгнення Росії. І ми знаємо, що були прильоти і до Умані. Наша влада і місцева влада черкаська, і вищі очільники держави закликали хасидів цьогоріч утриматися від святкування. І все ж таки, за повідомленнями нашої кореспондентки, більше 23 тисяч хасидів приїхали, дісталися до Умані. Скажіть, будь ласка, чому злегковажили такими проханнями української влади? Дійсно, цьогоріч неочікувано багато паломників хасидів вирішили відвідати Умань попри війну, попри ситуацію, що склалася в Україні, попри той факт, що як українська влада, так і посли Ізраїлю, а також Америки, вони попереджали та закликали не приїздити в Україну через певні загрози, які можуть створювати ризик для життя та здоров'я паломників. В той же час паломників не злякало ніщо, ані війна, ані будь-які обмеження, які були встановлені в зоні паломництва, яких повинні вони дотримуватися під час паломництва цього року. Для них дуже важливим є саме відвідання місця, де похований їх цадик Рабі Нахман, святий, який завіщував їм відвідувати кожного року свою могилу для святкування Рош Гашана. Вони вважають, що у тому випадку, якщо вони відсвяткують початок Нового року та зустрінуть його саме в Умані на могилі цадика, він буде дуже щасливим, дуже вдачним для них і принесе багато хорошого. От ви... В той же час... Так, продовжуйте, будь ласка, так. Слід відзначити, що цього року, незважаючи на той факт, що зазвичай вони приїздять, щоб помолитися за себе та свою сім'ю, паломники-хасиди моляться за українців, за мир в Україні, за те, щоб тут панувало добро та злагода. І вони вважають, що та молитва, яка відбулася вчора у всьому світі о 12-й годині, тікун Аклалі, вона повинна принести мир та добро Україні. От у спілкуванні з нашою кореспонденткою ви згадували, що паломники, основна їхня частина – це все-таки з Ізраїлю, а ми знаємо, що це країна, яка десятиліттями живе в умовах загроз. Вони якось легковажать сигналами повітряної тривоги, не користуються укриттями. Чому так? Я зазначу, що, на щастя, за час проведення Рош Гашана не було багато повітряних тривог, щоб дійсно зробити висновок щодо поведінки паломників. А в той же час дійсно більшість паломників, близько 85%, вони приїздять з Ізраїлю. Ми знаємо, що Ізраїль живе в умовах війни вже багато років. Як пояснюють вони, то в Ізраїлі для того, щоб сховатися в укриття, у них є лише декілька хвилин. І тому вважають, що 20 та більше хвилин в Україні для того, щоб дійти до укриття, це досить достатній проміжок часу, тому вони не хвилюються. Окрім загроз війни, є ще інші загрози. Ми вже, знову ж таки, 2 роки маємо ковід, наче було затихла ситуація. Тепер маємо знову зростання захворювання на ковід, нові епідемії, які загрози мап'ячої віспи. Як з цими пересторогами? Чи дотримуються якихось пересторог щодо епідемії? Я можу сказати, що цьогоріч, як і минулого року, протиепідемічні заходи у готелях, їдальнях та інше було дотримано абсолютно. Тому що в рамках підготовки усі заклади дотримувалися усіх вимог чинного законодавства.
Що стосується взагалі епідемії COVID, то слід відзначити, що усі ізраїльтяни, які приїздять до України, вони є вакцинованими. Вони не можуть виїхати з країни, якщо вони не вакциновані. Це по-перше. А то по-друге, усі іноземці в багатьох випадках також є вакцинованими. Тому, наскільки мені відомо про стан епідемічного наразі на даний час і взагалі про медичну... Зрозуміла ситуація. Так, дякую. Дякую дуже. Ірина Рибницька, представниця Міжнародного благодійного фонду імені Рабі Нахмана, розповідала про святкування єврейського Нового року паломниками в Умані на Черкащині. Тож ще раз звернуся до тих, хто відзначає, зустрічає новий єврейський рік словами «Шана Това» з Новим роком.